Вітаю вас, мої любі глядачі! Традиційно о цій порі я завітала до вас для того, щоб допомогти спланувати новий день, 3 березня, згідно порад астрологів. Овни, час пригадати про себе. Не здавайте завойованих позицій. Проявивши терпіння і витримку, саме в цей день ви можете досягти бажаної мети. Тільці, день пройде неймовірно шалено. Ваша кохана людина значно допоможе у досягненні успіху. Головне потім не забути про це і гарно їй віддячити. Близнюки сьогодні не будуть налаштовані займатися серйозними справами. А краще приділіть час близьким людям, виконавши давні обіцянки. І взагалі, вам до серця розваги в цей день, а не обридла рутина. Раки. Ранок пройде найбільш успішно у колі сім'ї і в домашніх клопотах. Вечірні ситуації сприяють якісним зустрічам з коханою людиною, романтичним побаченням і спілкуванню. Леви, цей день буде особливо добрий до вас. Ваша сім'я і ваші друзі дадуть вам необхідне підживлення і впевненість у тому, що вас люблять і цінують. Просвітлення настане від чистої радості спілкування з близькими. Діви, не одягайтесь надто яскраво. Це може негативно вплинути на ваш психічний стан. Сьогодні вам слід розраховувати тільки на себе. У вас вистачить здібностей розуму і енергії, щоб здійснити задумане. Терези, сміливо приймайте запрошення з'їздити з колективом на природу або відзначити якусь подію. Контакти, поглиблені в цей період, принесуть відчутні плоди в плані кар'єрного росту та психологічної підтримки. Дозвілля з друзями буде менш вдалим. Скорпіони, якийсь негативний персонаж, буде перешкоджати досягненню вашої мети. Велика ймовірність виникнення зачатків майбутнього кохання, а якщо ви вільні, то шанси зустріти половинку досить вагомі. Стрільці, у цей день вас очікує дрімучий ліс у родинних відносинах, вибрати з якого вам допоможе уміння промовчати в потрібний момент і не поспішати з висновками, які, як вам буде здаватись, ясні і зрозумілі. Козероги. Атмосфера дня несприятлива для подій особистого життя. Слід утриматись від побачень з коханою людиною, а от у роботі пощастить неймовірно. Водолії, не виключені розчарування, пов'язані з даними вам обіцянками або мовчазним нерозумінням з боку коханої людини. Не поспішайте висловлювати своє судження та слідкуйте збоку. Риби, ви відчуєте поліпшення здоров'я і загального настрою. Це буде день підвищених амбіцій і витрати великої частки сімейного бюджету. Але, на щастя, така безболісна можливість вам по кишені, і ви обзаведетесь чудовими обновками або відправитесь у подорож. Поліція Нідерландів допомогла здійснити мрію 99-річної бабусі, заарештувавши її. Бабуся Енні розповіла офіцеру, що завжди хотіла відчути, як воно – бути ув'язненим. Незважаючи на відсутність порушень і приводів для затримання, поліція була рада допомогти майже сторічній жіночці і посадила її до камери, а також надягла наручники. Щаслива жінка повідомила, що тепер їй доведеться вигадувати нову мрію на святкування сторічного ювілею. Тож, прощаючись, я бажаю, щоб усі ваші мрії перетворювались на реальність. А ми з вами побачимось вже завтра на телеканалі «Міста».